У природі майже кожна тварина боїться смерті. Навіть великі хижаки відступають, коли розуміють, що шансів мало. Але є одна істота, яка ніби взагалі не розуміє, що таке страх. Медоїд атакує змій, левів, гієн і продовжує лізти вперед навіть тоді, коли не може перемогти. І найстрашніше – це не його сила, а те, що вчені досі не можуть нормально пояснити, чому він поводиться саме так. Сьогодні відео не буде просто з фактами, буде шок та все те, що дивує. Підпишись та до цікавенького. І до речі, дякую новій спонсорці каналу, яку ви бачите на екрані. А ви знали, що навіть леви бояться медоїда? Чому? У дикій природі все працює дуже просто. Більший хижак майже завжди контролює ситуацію. Саме тому перша реакція більшості тварин – втекти, сховатися або завмерти. Але медоїд поводиться так, ніби цих правил для нього не існує. Коли поруч з'являється лев або леопард, він не намагається виграти собі час для втечі. Навпаки, медоїд одразу починає рухатися вперед, голосно шипить, різко кидається в атаку і намагається дістати морду суперника. Для великого хижака це вже ненормальна ситуація, тому що жертва не повинна поводитися настільки агресивно. І саме в цей момент починається головне. Лев чудово розуміє, що навіть маленька травма може коштувати йому життя через декілька тижнів. Одне пошкоджене око і полювання стане набагато складнішим. Один серйозний укус у лапу і швидкість уже не буде тією самою. Медоїд ніби користується цим страхом ризику. Він не дає супернику нормально контролювати сутичку, постійно рухається, крутиться, виривається і продовжує атакувати навіть тоді, коли його вже притиснули до землі. Є кадри, де великі хижаки буквально відходять після кількох секунд контакту з ним, тому що ситуація стає занадто непередбачуваною. І наймоторошніше в цьому те, що медоїд не виглядає як тварина, яка повинна мати такий ефект. Він невеликий, не має величезних ікл і не володіє неймовірною швидкістю, але його поведінка створює відчуття, ніби перед тобою істота, яка просто не знає, коли треба зупинитися. Найбезстрашніша тварина на землі. Коли дивишся на медоїда довше, починаєш помічати дуже дивну річ. Він ніби зовсім інакше оцінює небезпеку. Поки більшість хижаків уникають зайвого ризику, медоїд лізе у вулики диких бджіл, заходить у нори зі зміями і продовжує конфлікт, навіть тоді, коли шансів майже немає. Саме через це його часто називають найбезстрашнішою твариною на землі. Але в якийсь момент його поведінка починає виглядати вже не як сміливість, а як повна відсутність інстинкту самозбереження. І найстрашніше, ця стратегія працює. Інші тварини просто не звикли до суперника, який тисне до самого кінця і не панікує навіть у критичний момент. Медоїд постійно створює хаос навколо себе, і саме ця непередбачуваність робить його настільки небезпечним. У якийсь момент навіть хижаки починають поводитися поруч з ним дуже обережно. Що робить медоїд, коли на нього нападають? Найбільш дивне починається саме в момент атаки. Більшість тварин у природі намагаються будь-якою ціною скоротити контакт із сильнішим суперником. Медоїд робить протилежне. Коли на нього нападають, він майже одразу скорочує дистанцію сам. Це виглядає настільки неприродно, що хижак буквально втрачає кілька секунд на нерозуміння того, що відбувається. Медоїд постійно намагається дістати морду, очі або ніс суперника, тому що саме там навіть великий хижак найбільш вразливий. При цьому його дуже важко нормально втримати. Шкіра медоїда товста, жорстка і настільки вільна, що він може буквально викручуватися всередині неї та кусати у відповідь, навіть тоді, коли його вже схопили. У природі це виглядає майже як збій системи. Хижак ніби вже переміг, але суперник продовжує атакувати з абсолютно незручних позицій. І чим довше триває така сутичка, тим більше вона починає дратувати і виснажувати нападника. Він перетворює будь-яку атаку на проблему, яка забирає сили, час і створює ризик травм.
Саме тому навіть великі хижаки іноді просто припиняють напад і відходять у бік. І тут виникає найнеприємніше відчуття. Медоїд ніби спеціально тисне на межу терпіння суперника, поки той не вирішить, що ця бійка уже не варта продовження. Чому його майже неможливо зупинити? Його товста шкіра погано прокушується, а жорстке хутро частково захищає від укусів і жал. Більшість тварин після сильного удару або болю починають втрачати контроль, панікувати або намагатися вирватися будь-якою ціною. Медоїд же часто робить протилежне. Чим жорсткіша ситуація, тим агресивніше він тисне у відповідь. Навіть коли вже його схопили, він продовжує крутитися, рватися вперед і намагатися вкусити нападника просто в морду. Через вільну шкіру, як я вже говорила, медоїд може буквально викручуватися в пащі хижака і атакувати з положення, в якому інша тварина вже перестала чинити опір. І саме це починає ламати поведінку суперника. Бо хижак очікує, що жертва рано чи пізно зламається. Але медоїд ніби не розуміє, коли повинен здатися. І чим довше триває така сутичка, тим більш хаотично все виглядає. Медоїд постійно рухається, гарчить, кидається вперед і не дає конфлікту швидко закінчитися. Саме тому деякі леви, леопарди і гієни просто відходять у бік, хоча фізично давно могли б його добити. Тварина, яку не бере навіть отрута. Одна з найбільш моторошних речей у поведінці медоїда пов'язана зі зміями. Він регулярно атакує кобр та інших отруйних плазунів, хоча один точний укус може вбити значно більшу тварину. Є випадки, коли після укусу він падав без руху, виглядав повністю виснаженим, а через деякий час просто піднімався і йшов далі. Саме ці моменти зробили медоїда майже легендою серед людей, які вивчають дику природу. Уяви, як це виглядає зі сторони. Змія вже вкусила суперника, усе ніби закінчено, проходить час, і ця ж сама тварина повертається назад. Через таку поведінку медоїд сприймається майже як щось неприродне. Вчені досі сперечаються, наскільки сильно його організм стійкий до отрути, але факт залишається фактом. Медоїди переживали укуси, які для більшості тварин стали б останніми. І саме це робить його ще більш незрозумілим. Тому що в якийсь момент починає здаватися, ніби медоїд існує за правилами, які не дуже схожі на правила решти природи. А це лише частина того, що ми сьогодні обговорюємо. А мені вже починає здаватися, що медоїд взагалі існує не за правилами природи. І поки я шукаю для вас найцікавіше, хочу подякувати анонімному котику, який підтримав канал на Монобанці. Ви реально стаєте частиною цих відео. Хто хоче також долучитися, банка є у описі. А далі трохи про те, як медоїд втік із неможливої пастки. Одна з причин, чому медоїди здаються настільки дивними, вони дуже часто тікають із місць, де втекти майже неможливо. У деяких заповідниках працівникам доводилося постійно перебудовувати вольєри, тому що медоїди відкривали засувки, підтягували до себе предмети і використовували їх як сходинки. Один медоїд навчився підсувати колоду до стіни, залазити на неї і перелазити через огорожу щоразу, коли його намагалися залишити всередині. І найнеприємніше, це не виглядало випадковістю. Він запам'ятовував, що працює, і повторював це знову. Саме після таких історій люди почали дивитися на медоїдів зовсім інакше. Бо коли тварина просто агресивна, це нормально для дикої природи, але коли вона починає шукати способи обійти пастку, ситуація вже виглядає набагато дивніше. І саме такі моменти створюють відчуття, ніби медоїд постійно намагається зламати систему навколо себе. І нарешті питання, яке могло цікавити велику кількість людей. Чому медоїд отримав настільки дивну назву? Найбільша слабкість цієї тварини – мед. Як би банально це не звучало. Але спосіб, у який медоїд його добуває, виглядає майже ненормально. Він буквально влазить у дикі вулики, поки його безперервно жалять сотні бджіл. Більшість тварин після кількох укусів уже почали б тікати, але медоїд продовжує розривати вулик, ніби взагалі не помічає того, що відбувається навколо.
І найдикіше, іноді він робить це настільки вперто, що повністю знищує все гніздо тільки заради кількох шматків меду та личинок. Саме через цю одержимість люди й почали називати його медоїдом. Але коли бачиш це вперше, виникає дивне питання. Що взагалі повинно бути у голові у тварини, щоб добровільно лізти в живу хмару розлючених бджіл і навіть не думати зупинятися? І чим довше дивишся на такі моменти, тим сильніше починає здаватися, що медоїд у принципі не сприймає небезпеку так, як решта живих істот. Медоїд не найбільший хижак, не найшвидший і не найсильніший. Але є причина, через яку навіть небезпечні тварини іноді вирішують просто не зв'язуватися з ним. Усе впирається в одну річ – він майже ніколи не відступає. І чим довше дивишся на його поведінку, тим сильніше виникає дивне відчуття, ніби страх у медоїда працює зовсім не так, як у більшості живих істот. Можливо, саме це і зробило його одним із найбільш незручних суперників у дикій природі. Як ти думаєш, медоїд справді майже не відчуває страху? Чи він просто не розуміє межу, за якою більшість тварин уже зупиняється? Напиши свою версію у коментарях і підписуйся, бо далі буде про поведінку тварин, після яких природа почне здаватися набагато дивнішою, ніж ми звикли вважати. Дякую тим, хто додивився до кінця. Слава Україні та її героям! Бережіть себе, природу, допомагайте безпритульним тваринам, налийте біля свого дому у мисочку водички та бережіть нашу незрівнянну батьківщину.